Об'єкт рухається. Переслідую. Він працює у тіні. Він не ЗМІ-5. Він захищає наше майбутнє. Ми не боїмося забруднитись. Та він не може захистити нас. Бачу об'єкт. Від свого минулого. Друзі! Ти хто такий? Твій брат! Через 28 років я тебе знайшов! О, Боже. Поцілуєш? Тільки не в губи, я ж не з Лондона. Вчора я відривався в пабі зі своїми корешами, а сьогодні я в Лондоні із втраченим братом. Не бійся, скло не пробивне. Ні! У нас не пробивне скло! Закрий! Ти зірвав операцію! Я маю зникнути. Я знаю чудову схованку для тебе. Від творця фільмів «Борат» та «Диктатор». Я знову в раю. Це твій брат? Де ти був весь цей час? Був зайнятий. До речі, моє вітання. Який місяць? Я не вагітна. Я просто жирна. Тут безпечно, точно? Довірся, брату. Звідки відомо, що я тут? Я написав на інтернет-сайт у Твіттері. Тебе тут ніхто не знайде. Кейптаун, Південна Африка. Цей вірус вб'є мільярд людей. Її треба спинити. Колись я тебе втратив. Вдруге не втрачу. Допомагай братові рятувати світ. О, Боже. Щоб врятувати світ. Ти новачок. Треба навчитися стріляти. Класно. Куплю такий для дітей. Ну, годі стріляти у все підряд! Потрібен особливий агент. Так, нові. Спокуси агента у зеленій сукні. Ти її впізнаєш, вона красуня. О, ні. Таки красуня. Прибрати у вас. У кожному закутку. Саша Барон Коен, Марк Стронг, Пенелопа Круз. Убийте цих ідіотів. Брати з Грімсбі. Дротик, з токсином! Я помру, якщо ти не відсмокчеш. Абсолютно ні. З 10 березня у кіно.